приміщенні Смілянської міської стоматполіклініки в літній період не лише продовжують надавати медичні послуги пацієнтам, а й встигають оновлювати приміщення. Нині активно працюють над створенням нової стерилізаційної кімнати. Це, кажуть, не примхи комфорту, а вимога часу. Згідно припису санепідемстанції, в стоматполіклініці має бути окреме приміщення стерилізаційне. Для цього були використані для будівництва цього приміщення були використані кошти, які вносяться нашими пацієнтами як благодійні внески. Але, на жаль, кошторис дуже великий, і цих коштів не вистачає. Тому Смілянська міська стоматполіклініка звернулася з великим проханням до Всеукраїнського об'єднання Черкащани за допомогою в придбанні матеріалів для стерилізаційної будівельних матеріалів. Рішення активу міського партосередку Всеукраїнського об'єднання Черкащани було миттєвим. Партійний осередок Черкащани міста Сміли не стоїть осторонь закладів підтримки, закладів охорони здоров'я міста Сміли, внаслідок чого було виділено кошти на придбання 80 квадратів плитки та 26 мішків плиткового клею для виконання припису санепідемслужби та збереження нашого медичного закладу в належному стані. Партія Черкащан завжди підтримує, одним словом, всю медичну галузь. Одним словом, хотілося б і звернутися до міської влади, щоб вони теж не стояли в осторонь, так як медична галузь дуже зараз в тяжкому становищі. Одним словом, хотілося, щоб наше місто розвивалося, щоб поліклініка працювала, щоб діти були здорові, наші всі, хто відвідує стоматполіклініки, всі були здорові. Одним словом, ще особисто хочу подякувати виділити Лисенку Віталію Феліксовичу за те, що він саме головний наш меценат, ніколи не стоїть в осторонь, завжди допомагає нашій медичній галузі. Допомога благодійних була оперативною, а це вкрай важливо, наголосив керівник міської стоматполіклініки Олег Тригубчак, бо часу на вирішення даної проблеми було зовсім мало. Це прохання було задоволено протягом 10 днів, за що ми виносимо дуже велику подяку Всеукраїнському об'єднанню Черкащани, тому що терміни вже всі, скажімо так, на підході. У нас має бути перевірка. Завдячуючи, знову ж таки, черкащанам, ми встигнемо всі терміни. Вже залита підлога, заармірована, вже прокладено електропроводка, прокладена вся, тому що там треба такий сильний, кабель сильний, щоб витримувати потужності ці сухожарових шафів. Також вже в принципі, проводиться каналізація, тому що вона там також потрібна, вже проведена навіть, практично закінчена. І вже обшиваються стіни гіпсокартоном. От. Наступний якраз етап буде оця плитка. От. Чому ми так спішили і дуже просили, тому що без цієї допомоги просто не змогли б ми побудувати, а тому не зміг би, в принципі, і заклад існувати. Ми б не були готові до цієї перевірки, яка надана була приписами. З нетерпінням чекають завершення ремонту і створення окремої стерилізаційної кімнати і самі лікарі. У нас стерилізаційні шкафи, сухожарові шкафи, вони в нас були в кабінеті у лікаря. І це заборонено взагалі законодавством. І саме головне, і також було важко працювати, тому що це і жарко, душно. Ми дуже чекаємо стерилізаційну, щоб вже перенести все це обладнання в відповідну кімнату для того, щоб вже нормально працювати. Скільки пацієнтів приходить? Я дитячий лікар від 15 до 25. Це і гострі болі, невідкладні стани. Тобто діток у нас дуже багато. Ми обслуговуємо дуже великий і Смілянський район, і Кам'янський, і місто Сміла. І діток дуже багато. Смілянська міська стоматполіклініка має давню історію. Проте на оновлення закладу, розповідає лікар Ігор Миськів, котрий працює тут вже понад 30 років, коштів міській скарбниці завжди бракувало. Ця будівля, так, побудована в 1910 році. Це був жив тут і працював фельдшер графа Бобницького. А з часом вона перейшла як поліклініку, тут працював лор, дерматовенеролог і хірург, по-моєму, тут був. Потім зробили стоматполіклініку в 60-70-х роках. Що тут цінне в цій поліклініці? Так оці сходи 98-го року. Батько, брати і Росе.
А так що, поліклініка як поліклініка. Звісно, хочеться кращого, ну, так як на сьогоднішній день влада ні міська, ні державна не заінтересована в цьому, то будемо якось робити ремонт самі. Нині керівник Смілянської міської поліклініки від імені колег і пацієнтів дякує представникам Всеукраїнського об'єднання «Черкащани» і закликає інших брати з них приклад та за найменшої можливості підтримувати лікувальні заклади міста, адже без допомоги благодійників зробити багато не вдасться. Найперше, що потрібно, це стоматологічні установки. Вже мною було написано звернення в міську раду. Було написано звернення до Рудика Сергія Ярославовича, прохання, точніше, допомогти вирішити цю проблему. Також потрібно робити поточні ремонти. Плануємо, якщо, звичайно, ми залишимося в цьому приміщенні, я маю на увазі стоматологічна поліклініка, плануємо з початку року, і якщо буде державна програма, утеплення фасадів. Обов'язково потрібно поточні ремонти в коридорах робити, реєстратуру обладнати також потрібно. Потрібно вхід в приміщення зробити більш цивільним, щоб, ну, скажімо так, якийсь вид був нашої стоматполіклініки, тому що з 1 серпня ми переходимо на платні послуги офіційні. Це перший в Смілі медичний заклад державний. Тому, ну, багато, дуже багато проблем. Якщо хтось бажає допомогти, ми не відмовляємось, ми завжди будемо співпрацювати, скажімо так, і будемо дуже вдячні всім, хто захоче допомогти Смілянській міській стоматполіклініці.